Да, это упыри. Амбразура відкривається, передбачає ведення огню, ну, просто що не підготовлено немножко, що пісок. В перспективі, да і все. А що ми вирішуємо? Що, що спорить? Нужні трафіки, звісно, нужні. Там є, є. Труби зверху. А вот, вот. І ще один момент. Тут цей фланг мені не попадає під обстріл. Всі амбразури будуть сіли. Да, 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 щоб їх уразити, треба тут десь виділити. Не закладуємо. Без мішков. Гідроізоляція. Щоб показати. Ну, тобто вона ще пройшов. Вона ліпкова і для укриття так краще. І площадка вже. Програма испытаний предупреждена. Я единственный из политиков, кстати, комментировал вчера в эфире. Он сегодня пошел по всем сайтам. Вот это херня. Но мы и прямую что-то шли, да? И не прямую. Лучше не заходить. Где плиты? Земля засипалась, тому що копання було. В принципі, да, землю вигрібли і далі можна вести вогонь. Зараз у нас завершилось випробування залізобетонної споруди, типової споруди, яка використовується на оборонних рубежах. Треба сказати, що випробування пройшли гарно. Ввівся вогонь по вогнєвій захищеній точці з усіх видів стрілецької зброї, з важкої артилерії. Навіть коли прямою наводкою по залізобетонній споруді працював танк і САУ, і безумовно споруда отримала дуже серйозні ушкодження, все одно експерти говорять, що навіть після цього він може використовуватись, цей об'єкт, як саме об'єкт захисний. І якість цих споруд для нас дуже важлива, тому що від цієї якості залежить життя наших солдатів.